Друзі, вітаю. Прийняли мовний закон, що є якби і таким, що треба. Але ви ж знаєте, що у нас, як починають щось робити, то вміють зробити незрозуміло як. Мовний закон, якщо прочитати всі ці 55 сторінок, і я так розумію, що це пан Порошенко вирішив наприкінці трошки набрати політичних балів. Не розумію, чому цей закон не було прийнято 5 років назад, наприклад, або 4 роки тому. І мовний закон каже конкретно про те, що використовувати як державно треба українську мову. І він регулює, скажімо так, відсоток української мови. І також, ну, як я розумію цей закон, да? Він регулює відсоток української мови, якої повинно бути в будь-якому джерелі, будь-якому якби засобі масової інформації, громадському спілкуванні в публічній площині, спілкуванні державних службовців. Ні, закреслить державні службовці, а просто, скажімо так, в публічній площині його повинно бути не менше 50%. Тобто половина повинна бути українська. Далі що у нас іде? Далі цей закон ставить на друге місце. Він ставить на друге місце мови, які не є російськими або російською. Він ставить на друге місце мови, де написано мови Євросоюзу. Я не знаю, чому так в цей вперлися Євросоюз. Можна було просто перечислити основні мови, да? Бо португальську мову я маю великі сумніви, що хтось буде її вчити і використовувати в Україні, окрім людей, які, ну, планують якусь, наприклад, дипломатичну діяльність або якусь ще діяльність пов'язану з Бразилією або Португалією, бо інші, ну, в інших місцях світу ця мова не використовується. Я всіх вітаю, дякую вам за те, що приєдналися. І що ще в цьому законі я побачив? Я в цьому законі побачив штрафи держслужбовцям, да? Які чомусь, якимсь чином, вони починаються лише через 3 роки. Тобто я так розумію, що надається 3 роки, щоб цю мову вивчити. Тобто це державні люди України вирішили, що держслужбовцям України треба 3 роки на те, щоб вивчити українську мову до того, як буде застосовуватися покарання. У мене питання, чи це я такий розумний, чи це державно ці службовці такі тупі? Чому треба 3 роки на те, щоб вивчити мову? Поясню. Я є людиною, яка вирісла в Україні. Но я не спілкувався українською мовою, я спілкувався російською мовою, яка була в містах, наприклад, таких як Житомир, Черкаси, головною мовою спілкування. І також місто Київ, якщо я не помиляюсь, на моїй пам'яті там всі спілкувалися російською мовою. І от в мене запитання. Коли я собі поставив таке завдання вивчити і почати використовувати українську мову, чомусь мені це зайняло 1.5 роки. Чому державним службовцям України, які повинні бути і мати більш високий розумовий здібності, ніж пересічний громадянин України, чому їм дається в 2 рази більше часу? Я не розумію. Це в мене перше питання. Далі. З приводу застосування мови держслужбовцями. З приводу покарань. Чітко вказано про штрафи до держслужбовців, правильно? Но там є ще такі речі, які треба уважно почитати, де сказано про те, що це може розцінюватися як на замах на державність, на конституційний устрій України.
Які це випадки? Це випадки, коли державні службовці або будь-які групи людей намагаються застосувати многомовність або вивести якимись своїми рішеннями в ранг державної мови будь-яку іншу мову, окрім української. Якщо з другим пунктом я повністю погоджуюсь, як і з першим, в принципі, то мені тоді не зрозуміло, як це буде відбуватися на прикладі, наприклад, співпрацівників силових органів. Пояснюю чому. Уявіть собі ситуацію. До легіонерів Української національної армії за фальсифікованою справою прийшли з обшуком співпрацівники СБУ. Серед них був підполковник юстиції, працівник слідчого відділу СБУ пан Куриленко Сергій Олександрович. У нас чітко зафіксована ця подія, де вона відбувалася, в який час вона відбувалася і що саме трапилось. Да? І, як я сказав, прізвище, ім'я по батькові. Кожний злочин або порушення має прізвище, ім'я по батькові. Вони вирішили розслідувати нас, ми ж в свій час паралельно робимо слідчі дії по відношенню до них. І от прийшла ця людина, підполковник СБУ, щоб ви розуміли, з групою співпрацівників з того ж самого відомства, тобто СБУ. Прийшли вони з обшуком до одного з наших легіонерів. Під час цієї процедури, під час виконання своїх службових обов'язків, якщо це можна так назвати, ці люди використовували виключно російську мову. Чи повинні ми розглядати це, як вони намагаються вести російську мову в ранг державної, тому що вони державні службовці, як між собою, так і з об'єктом або суб'єктом обшуку, як і з понятими, свідками, з адвокатом, вони застосовували російську мову. Особисто я бачу в цьому як мінімум двомовність, вже не кажучи про те, що вони демонстрували, що ця мова, яку вони використовували, їми признається як державною мовою. Тому що під час виконання своїх службових обов'язків, тобто державної діяльності, вони не використовують українську мову. І покарання за це, якщо ви прочитаєте закон, покарання за це передбачається статтею 109 Кримінального кодексу України, де кажеться про те, що це є замах на державний устрій, на конституційний лад в Україні. За іронією і парадоксом, це саме та стаття, в котрій ці люди звинувачують легіонерів Української національної армії. Людей, які розмовляють і спілкуються, і застосовують українську мову, кажуть про українську історію, про українську національну визвольну боротьбу, люди з державними повноваженнями, які використовують російську мову, звинувачують в зраді України і державних інтересів. Я вам просто демонструю глибину цього цинізму. І це все не, ще не все. Під час процедури обшуку, за того, що вона тривала приблизно більше 2 годин, і декому було нудно, дехто з молодших працівників казав, що що ми тут шукаємо, що ми тут робимо, це ж видно, що це звичайні люди, ніякі не терористи, ніякі там не заколотники, яких одразу їм закрили рота і сказали, щоб дуже нерозумнічали, да? Цей підполковник СБУ, за того, що він нудився, чи йому не було що робити, він почав просвітницькі так звані бесіди з підозрюваними по цій справі, да? Тобто легіонерами ОНА. Він почав так звані просвітницькі розмови. Про що він говорив? Про що говорив підполковник Служби безпеки України, який прийшов до когось з обшуком
з підозрами, що ці люди є якимись там, я не знаю, агентами Кремля, як вони кажуть, наприклад. Да? Про що він говорив? Він говорив про те, російською мовою, що без Росії нам ніяк. Тобто нам, Україні. Без Росії нам ніяк. Що у американців потужна економіка завдяки тому, що американці мають 350 мільйонів населення. Це все він там віщав під час обшукових дій російською мовою. І він пояснював, що якщо 190 мільйонів росіян об'єднаються з 45 мільйонами українців, то нас стане 250 мільйонів, як це було під час Радянського Союзу. І тільки тоді в нас будуть умови, розбудови могутньої процвітаючої України. Він не бачить Україну поза юридичною, легальною, економічною і політичною площиною Росії. Це підполковник СБУ. Куриленко Сергій Олександрович. І ми це все зафіксували, цю подію, якщо це можна назвати подією. Я вважаю, що це злочин, це є зрада інтересів державних України. І там всі СБУшники навколо нього ходили і слухали. І всі, хто був там в приміщенні, ходили і слухали це. Потім цей експерт історії України заявив про те, що ніякого Голодомору в 32-33 році не було. Да, було щось створене грузином Сталіним і яким місцеві посіпаки начебто зробили це ще гірше. І так, він визнав, що померло пару, за його словами, пару мільйонів людей. Но в цей час, за його словами, ми повинні звернути увагу на те, що в Сполучених Штатах Америки в 32-33 році був справжній Голодомор. І там померло приблизно 8 мільйонів людей. І це все... Ну, начебто все приховується, а от в Україні все роздмухується. Ось підполковник СБУ про що розмовляє. Я також рекомендую всім, кого зацікавиться ЄТ, розібратися, звідки вуха ростуть та ноги стирчать. Я пропоную вам ознайомитися з постом, якого треба трошки пошукати, пані Ларіси Ніцой, коли вона відвідувала головне управління СБУ міста Києва, не пам'ятаю по яким питанням, чи її визвали, чи щось там було, я не пам'ятаю що. І яка вона була здивована і шокована. І видно було по її посту, як вона розчарована в тому, що вона вірила, що воно стоїть на сторожі державних інтересів. Вона не могла знайти жодного адекватного працівника СБУ, який би спілкувався державною мовою. Вони всі там спілкуються російською мовою. У мене запитання. Чи буде застосовуватися підозра по статті 109? Замах на державність України, на конституційний устрій України. З боку працівників СБУ, які все життя живуть на українській території і за всі ці роки не спромоглися вивчити державну мову та мову нації, на захисті котрої вони начебто здійсняють свою діяльність. Чи не настав час нам подивитися в ці Авгієві конюшні і зробити так, як треба зробити? То справа не в тому, хто якою мовою розмовляє. То справа навіть не в тому, а то справа в елементарній кваліфікації виконувати свою роботу. Я цієї кваліфікації в цих людях не бачу. І цей закон лише це підтверджує. І я дуже-дуже надіюсь, що цей закон буде направлено насамперед на підняття кваліфікаційного рівня держслужбовців, а не буде служба брелків України або служба бариг України ганятися за людьми, які на Фейсбуці постять, наприклад, російською мовою. І звинувачувати їх по статті 109. А при цьому самі будуть собі дозволяти все, що завгодно. Чи не стане цей закон, як багато інших законів традиційно в Україні,
законом лише для обмеженої групи населення, а для інших він буде написаний. Наталя, що ти думаєш з цього приводу? Які в тебе думки? Я думаю, що все... Ти не готова була, да, що я тобі мікрофону зараз передав? Я бачу. Насправді дуже хитка і така некрасива ситуація, тому що оцей випадок із слідчим, чи яка там... Старший слідчий, підполковник СБУ. От, тобто співробітником Служби безпеки України, ну, він не додає бонусів самій службі. І це прикро, тому що це один поодинокий випадок, але таких випадків можна назбирати тисячі. І оці подвійні стандарти, їх не вимоєш якимось законом. Це питання і філософське водночас, і питання, яке, по суті, напевно, вестиме вглиб. От, і незнання історії, незнання традиції, незнання і нешанування того, що було споконвіку в українському, да, суспільстві. Це все от така оця ненависть, несприйняття. Це такий своєрідний генетичний рівень. Тобто ці люди, вони не можуть бути підвласними якомусь законові. Їх не можна просто взяти там от і сказати, що так, ми прийняли закон і проблему вирішено. Тут треба копатися в системі і освіти, і обізнаності, і освіченості, і має пройти час, і має бути оця глибина підняття історичної правди, дослідження історичних коренів, да? От, щоб це не було... Люди такими ситуаціями можуть послуговуватися лише люди, от, без племені і без коренів, да? Тобто люди, які ніколи в житті не мали у своєму роді людей, які постраждали від Голодомору. Я, наприклад, собі таке не можу дозволити, тому що мій прадід врятував село. Він був на той час головою колгоспу, і коли відбирали харчі, він умудрився засіяти чечевицею і заховати. І потім просто втихаря людям віддав цю чечевицю, да, щоб люди просто не попухли і не повмирали. Тобто він зробив такий вчинок. Ну, натомість його просто от голим і босим забрали і відправили на фінську війну, він звідти не повернувся. От. Тобто я не можу собі такого дозволити. Я не можу дозволити з іншої причини. Моя бабуся, вона пережила всі ці голоди. І я ці всі історії, коли в Україні про це ще мало говорили, люди боялися про це говорити. От ці всі історії, коли ти собі уявляєш, от тобі 14 років, їй було 14 років, коли вона боса, гола, мусила йти доїти якихось корів, коли в неї на руках дві сестри менших і мати хвора тифом, да? От, і коли люди шукали собі харчик, коли ти живеш з цією бабусею, да? А дитинство ми проводили в селі, у бабусі були, і коли кожен кусень хліб бережеться, коли немає розуміння, щоб його викинути, коли на тебе, тобі це якби з дитинства прививали, тобі розказували, коли печений буряк вважався для неї весь час, печений буряк це був чимось таким надзвичайним і най-най-най-най, тому що її дитинство було голодним. Це все, якщо ти цього не всмоктав, да, з материнським молоком, не було цієї глибокої болі у твоєму дитинстві, не було цього розуміння, то які б закони не були, от, як би там не ставалося, будуть породжуватися ось такі Куриленки, і ці Куриленки будуть посідати якісь посади і будуть вершити судьби. Оце в цьому біда. Така моя проста думка. Скажи мені, будь ласка, чому мені не знадобився ніякий закон для того, щоб сісти і нарешті вивчити і почати застосовувати українську мову? Що двигало мною, а не страх перед тим, що мене десь там оштрафують чи ще щось таке? От як ти це бачиш? Як я бачу? По-перше, спілкування
ну, в нашій сім'ї ми переважно спілкуємося українською мовою, правильно? От. Потім в тебе було своє глибоке бажання пізнати глибину і якось навернути себе до традицій, да? до мови. Тобто в тебе було насамперед бажання. Самоідентифікація. Ти погоджуєшся? Да. Що тобою керувало, це твоя самоідентифікація. Тобто хто ти є, якого племені роду, да? Є ти людина. Якщо ти українець, то хто українець? Українець насамперед людина, яка знає свою мову і послуговується цією мовою в житті. От. І навертання до вжитку української мови, воно керується на бажанні, на традиціях, на усвідомленні. Но не на страху покарання. Ні, не на страху покарання. Давай поговоримо про Америку. Ти дуже часто наводиш приклад для того, щоб отримати громадянство, необхідно здати екзамен на знання мови. Чи здаємо ми екзамен в Україні на знання мови? Ну, напевно, такі іспити складають лише у вишах або в школі. Ну, зараз в цьому законі вони передбачені. Ну, проблема тут не в тому. Проблема в тому, що американці, які народилися і мають громадянство з народження, вони, як правило, система освіти американська, як я це називаю, забирає своїх дітей від батьків. Я маю на увазі, якщо батьки прийшли з Мексики, або з України, або ще звідкилясь. Ці діти вже, для них англійська мова буде рідною мовою, незважаючи на те, як розмовляють в сім'ї. Я хочу ще сказати, от в нас в школі не просто там рідна мова, там англійська мова, мистецтво мови. Розумієте? Тобто мистецтво мови, так називається предмет. Language arts, так. Розумієте? Тобто, от яка навіть на такому ментальному рівні різниця і яке ставлення? Тобто, мова Шекспіра, так. Мова, якою ти будеш послуговуватися в житті, це мистецтво. Тобто, ти можеш цим керувати. Ти маєш цьому навчатися, ти маєш це пізнавати. От, і що я маю на увазі, порівнюючи Сполучені Штати і їх мовні, якби, скажімо так, засади з українськими, в Україні багато людей отримало громадянство, як я називаю, на халяву. Багато людей мають українські паспорта, при цьому їх любов до батьківщини лише любов до тієї трьохкімнатної чи двокімнатної квартири, яку їх батько, там якийсь червоний офіцер, отримав від держави. На цьому їх любов до батьківщини закінчується. Це поняття подвійних стандартів. Тобто, якщо популярно і це принесе мені якісь бонуси там у зростанні кар'єрному чи у зростанні якомусь своєму матеріальному, тобто я буду носити вишиванку і буду бити себе в груди, і буду вимовляти слово «поляниця» достойно. Ну, насправді це такі глибокі і такі непересічні речі, хоча вони от справді от рівня побутового. Розумієш? Вони насамперед етичного рівня. Люди повинні мати бажання використовувати цю мову. Чому? Тому що це засіб самоідентифікації. Чи хочеш ти, наприклад, з американським паспортом кудись поїхати і бекати-мекати, знати лише 5 слів англійського? Люди будуть на тебе дивитися з подивом. Американський громадянин, який не знає мови своєї держави. Те ж саме стосується будь-якої держави і України конкретно. Но коли державні службовці кажуть про руки Кремля, про руський мир, і при цьому самі є частиною цього миру по вчинкам своїм, по засобу спілкування. Вже не кажучи про ці забобони якісь, не знати історії власної країни, вважати там щось західною пропагандою, а от як кажуть в Росії, сама небрехлива країна у світі, яка жодного разу не переписувала свою історію, як, наприклад, це робить США, і брати їх за зразок, брати їх за основу, і вже не кажучи про пропаганду, об'єднання, приєднання, влиття і тим самим втрачення самоідентифікації у складі якоїсь нової Російської імперії чи Таєжного Союзу чи ще чогось, тому що нам треба американцям протиставити якусь там багаточисельну по населенню державу.
це є антидержавною діяльністю, це є діяльністю антиукраїнською, це є діяльністю проросійською. І це відбувається в лавах СБУ right now. Зараз це відбувається. Зараз обшуки проходять у патріотів з Української національної армії, незареєстрованої організації, бо ніхто не піде до цих покидьків з руського миру реєструвати націоналістичну, справжню проукраїнську організацію. Бо ми не просто кажемо про режим внутрішньої окупації. Ми своїми діями це підтверджуємо, що ми в це віримо. Не знаю. В мене дуже двояке ставлення до цього закону. Закон, як то кажуть, ложка, вона хороша до обіду. І саме зараз прийняття цього закону, який стільки раз відкладали і стільки раз переписували, в мене є підозри, що ця дія використовується Петром Порошенком в рамках його кампанії «Армія, мова, віра». Да? І от ми зараз покажемо, як ми за мову, які ми проукраїнські, не знаю. Цирк на дроті продовжується. Закон потрібний був, він потрібний зараз. Но люди повинні усвідомлювати, бо ці 55 сторінок дуже важко прочитати і все там зрозуміти. Я тобі пояснюю, чому там 55 сторінок. Тому що ці ідіоти, які займають якісь державні посади, або які займають свої місця в парламенті, ці ідіоти замість короткої сентенції, як написали б американці, що всі, без виключно держслужбовці, повинні використовувати державну мову українську, замість цього вони вирішили зробити перелік державних службовців, потім ще написати всі державні службовці. Тобто, ну така маячня, ну, дивишся на це все. Хтось підказує, що є закон про державну службу, і там говориться, чітко прописано, що необхідно послуговуватися. Тобто цей закон вже існує відносно неї. Да. Ну, тобто це я... дубляж, це оце... якесь отаке, ну, візантійське одороблене закон. 55 сторінок. Ну, скажіть чітко, держслужбовці зобов'язані. Якщо ні, то штраф. Но штрафу недостатньо. Вибачте мене, штраф 5 тисяч гривень для цих держслужбовців – це ніщо. Повинно бути чітко прописана процедура. Один штраф такого розміру, другий штраф 10 разів більше. На третьому випадку до побачення, без права займати будь-які державні посади. Оце я розумію. Що це за покарання? Покарання якесь смішне. А до людей, які, наприклад, бо написано публічна площина, Фейсбук є публічною площиною, то що, ті, хто там російською мовою пише якісь проукраїнські, наприклад, пости, то до них можна застосовувати 109 статтю Кримінального кодексу. А до якогось підполковника СБУ, ну добре, ну якщо там вже всі пожаліються на нього, ну давайте дамо йому штраф. Так що йому цей штраф? Що я намагаюся сказати, що як завжди якусь добру справу взялися робити, но коли ці ідіоти, бо я по-іншому цих людей назвати не можу, беруться за щось, що треба зробити нормально, чітко, професійно, і ніколи цей закон 55 сторінок займати не повинен. Ну, слухай, можна подивитися на Конституцію, чомусь сама могутня країна в світі користується сім'ю статтями Конституції, а там 160 чимось, і все не вистачає. Треба, може, ще 20 написати, щоб все запрацювало. Та й все. Професійний рівень. Його немає. Крапка. Біда дуже велика ще в тому, що завжди все забалакують. Тобто необхідно от якось зменшити цей порив, да, забалакати ситуацію. Коли три дні іде якесь жваве обговорення, і через три дні про це вже ніхто не згадує, і потім, як кажуть, оговтується, коли до нього постукали в квартиру, да, от, або, ну, звернулися,
І тоді людина похопцем починає читати і розуміти, і думати, боже, які ж розбіжності, я ж там говорив, там же ж мені казали, ось має бути так і сяк, от, а насправді ось воно як. Чіткий текст цього закону, він є вже в доступі? Ти його бачив на сайті Верховної Ради? Ну, я бачив його посилання на сайті. На сайті Верховної Ради це написано проєкт, а не закон. Я я бачив текст закон, на 24-му каналі, вони посилання надали. Це аналіз уже там чогось. Тобто чіткого закону, в якому можна передивитися всі норми, поки що немає. От, я знаю, що там було прийнято дуже, закону. Дуже він прийнятий, але його в доступі, щоб люди почитали, немає. Він десь там має з'явитися в урядовому кур'єрі. От, чи буде тоді актуально і будуть про це згадувати люди, і чи читатимуть вони, от, що там насправді прийняли, от це велике питання. Тому що от ця от манера заговорити, от, ще до того, як це вступило, ну, воно вступило по факту в дію, да? Але що саме? Тобто я б хотіла все-таки дочекатися повного варіанту і вичитати закон, щоб більш предметно можна було про це говорити. Бо аналізи, в нас експертів дуже багато, всі роблять свої аналізи, кожен читає по-своєму. Тут буквально на початку тексту говорить про одне, а в кінці вже тексту говорить зовсім про інше. Тобто ця от розбіжність і протиріччя самому собі. Ну, аналіз популярне. Навіть того ж 24-го каналу, да, який ми знаємо належить Садовому, да, і Самопомічі, чи як він там, ну, з ким він має афіліацію, там наприкінці вони кажуть, цей закон вже хтось назвав репресивним, хоча там жодного слова про якийсь тиск немає. Але при цьому всередині тексту вони самі ж пишуть, що коли хтось використовує двомовність, особливо на державній посаді, то це може розцінюватися як замах на державність України і використовується 109 стаття, яка передбачає до 10 років позбавлення свободи. Тобто вони це написали всередині, а в кінці цей журналіст, я не знаю, про що він думав, він сам написав про 10 років строк ув'язнення, да? І в кінці пише, ну ми нічого в цьому законі не побачили такого, що воно там щось змушує, примушує, або є репресивним, або ще якимось. Нісенітниця, нісенітниця. Знову ж таки, чекай. Спокійно, не пугайся. Телефон тепер. Це ж спортивна машина, тут хороші тормоза. Ну да. Там хтось гаву піймав. Та я ж бачу, що він їхав, а потім забув, що йому треба їхати, і зупинився. А що я хотіла сказати щодо закону? Тут нам вже люди просто пишуть, що 2000 поправок, от, і їх ще мають внести. Так. Повністю. Так, Росія, Україна, да. Військомовна. От, кожен розказує про свій досвід. Щодо цього бету про позбавлення волі, да, це теж у суспільстві був, ну, в певної категорії людей, був запит такий, що треба максимально карати. І, очевидно, цей запит врахували якби в складанні цього закону. Але, знову ж таки, критерії, кого, за що. Тобто, одним, я так розумію, зроблено якісь поправки, да, на щось, а хтось може повністю якби, ну, постраждати від... Я не бачу звичайного логічного критерію. Держслужбовець, ну, який не вміє користуватися українською мовою в своїй державній діяльності і виконанні своїх обов'язків, я не бачу того кнута та пряника, який повинен його змусити або вивчити українську мову, або звільнити з місця і не займати його. Цього критерію я не побачив. Я побачив якісь штрафи, там, починаючи з 500 гривень. Да, там 500 гривень якомусь чиновнику, в якого там, я не знаю, скільки мільйонів зарплати, воно дуже сильно, да, буде на нього там впливати. Я не бачу логічного, послідовного алгоритму, як людина, яка не здатна або не хоче вивчити та застосовувати під час виконання службових обов'язків українську мову, як вона не зможе їх виконувати. Як вона не прийде до того,
що просто вона не відповідає кваліфікаційним якостям такого державного службовця. Я цього не побачив в цьому законі. Я побачив знову оце, ну, незрозуміло що. Ну, махання. Махання, да, не роз... там... червоною ганчіркою. Да, це, да. Це махання червоною ганчіркою. От. Так, ну що, тут якісь є у нас думки про... Ми вже майже приїхали, так що ми будемо зараз закінчувати. От, можливо, ой. Держи кермо. Куди ти їдеш? Я їду куди треба. Ми зараз з'їжджаємо вже. Все, ми будемо закінчувати етер, тому що ми фактично приїхали. Ось такі справи, так. Ось такий у нас Фініксу трафік, да? Угу. Це саме справжній у нас ранішній трафік, бачиш? Угу. Затримка була скільки? 5, максимум 10 хвилин. Чому? Ну, ми ж тому приїхали, що... бачиш, завчасно, нормально. Чому? Тому що професіонали тут робили планування доріг, інфраструктури, всього іншого. Ні, це при тому всьому, що зараз ведеться активно на певних ділянках дороги. Ще й ремонт. Будівництво, не ремонт, а будівництво. Будівництво, тобто ще да. Додатково вводять в саму схему вже існуючих доріг ще одну величезну трасу, тобто ще одне кільце, яке буде огортати місто. А тепер згадай, от... як ми їхали на роботу в Києві. Ну, слухай, згадай. Скільки ми стояли? Там можна було такі етери проводити, ну, по 2 години. Ми їхали із цього, із Борисполя, і оця от проблема мосту через Дніпро. Ну, це, да, це велика біда. Так, це повинно бути десь тут. І кожного разу проїжджаєш і думаєш, чи не бухнеш. Це повинно бути чи десь в метро, тут. Чи на авто. University of Arizona, це десь тут, City Coffee. Називається. І не буде вулиці туди, а буде вулиці сюди. Оце, мабуть, воно тут десь і є. А де воно тут? Я не бачу. Arizona State University. Бачиш Preparatory Academy, бачиш High School? Оце High School, де готують прямо, щоб вони поступали в Arizona State University. Бачиш? Да, дивись на дорогу. Ну, я дивлюсь. Може на неї дивитися. Дорога як дорога. Так, я не знаю, ми може проїхали вже, я бачив. Ну, 7-ма стріт, он була. Ми їдемо по 7-й стріт, Наташа. А, да, точно. Я з тебе шпигуна ніяк не зроблю, тому що а ти... А мені не треба бути шпигуна. Ти заблукаєш, тебе відправиш в Корею, ти потрапиш в Голландію. Так, добре. Друзі, на цій доці будемо закінчувати, бо нам треба зупинитися. Як завжди на позитиві. Да, роздивитися, де мамо, де я.